Місія «Переїдь кордон». Перевізники шукають шпарини, як об'їхати заблоковані польськими колегами пропускні пункти. Альтернатива – Словаччина. Але цими вихідними там державні свята, і КПП працюватимуть не на повну силу. Черга з фур там розтяглася на 3 кілометри, тож українські далекобійники рухаються в бік угорського кордону. На КПП «Тиса» митники вже збільшили кількість особового складу, аби швидше оформляти водіїв. І більше про ситуацію з чергами на Закарпатті розкаже моя колега Мар'яна Марта. Майже тиждень Ігор добирався до України. Везе продукти з Німеччини. Зазвичай їхав додому через пункт пропуску Ягодин на Волині. Та страйк перевізників у Польщі змінив його шлях. Довелося робити гак у 600 кілометрів і їхати через Закарпаття. Ну гляньте на мене, не брити, не мити, 4 доби в полі жити, як ви думаєте? Словаччину проїхав, стомлений, але радіє, що вже в Україні. Пану Михайлу не так пощастило. Він ще по той бік кордону. Хліб кончається у хлопців. Це я знаю в основному хліб. Хліба не вистачає, сигарет не вистачає. То, що вони погано роблять, оце блокують, оце погано. Щоб їм там бахнуло добре, то вони б знали б теж, що воно таке в Україні біда. Через те, що більшість водіїв вантажівок змінили свій маршрут повернення в Україну, у Словаччині утворилася черга. І левова частка ринули до пункту пропуску у Журодвишні-Нємецьке. Жодних умов ні туалету, ні магазинів. Словаки дозволяють водіям стояти тільки за межами населених пунктів. Відносяться дуже хорошо, вони контролюють чергу. Все це, ну, нема туалету, нема цей, умови такі. Поліції дуже багато, вони чергують круглосуточно. До польських протестів цей пункт пропуску перетинало трохи більше сотні вантажівок. Нині митники пропускають за добу 250. Одну вантажівку намагаються оформити за 20 хвилин. Перевагу мають вантажі, які везуть гуманітарну допомогу, ну і ті, які визначені нормативними документами, тобто це небезпечні вантажі і вантажі, які потребують пришвидшеного оформлення. Ми маємо 4 смуги, ви можете побачити 4 смуги, по яким здійснюється митний контроль митного оформлення транспортних засобів, натомість зі словацької сторони це лише 2. Тим часом польські протести ненадовго, але добралися і до Словаччини. Поки лише на годину, але перекрили проїзд і тут. Так словацьких колег попросили підтримати польських перевізників і вимагати разом забрати в Україну так званий вантажний безвіз і знову запровадити систему дозволів. Це кордон поблизу українського міста Ужгород. Приїхали ми просити допомогу словацьких перевізників. Ось це є об'єднання перевізників «Словацьке». Закликали їх про допомогу, будемо тут блокувати виїзд з України, щоб та колійка була і по тій стороні. Написали лист до Комісії Європейської, щоб якнайшвидше повернути систему дозволів. З боку Словаччини на в'їзд в Україну черги наразі значно зменшилися. На в'їзд чекає майже 400 вантажівок. Водії почали обирати шлях через Угорщину на пункті пропуску Загонтиса. Там в очікуванні теж близько 400 сотень фур. Пропускна спроможність цього КПП більша. Також від сьогодні там збільшили кількість митників. Але ситуація на кордонах може змінитися будь-якої хвилини. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».